Девальвація гривні, зростання ціни природнього газу на європейському ринку призведе до зростання його ціни. Такі думки вже висловили деякі експерти, пророкуючи українцям чергове подорожчання газу. Чи дійсно це так, ми вирішили дізнатись безпосередньо у «Закарпатгазбуті», постачальнику природнього газу на Закарпатті. В «Закарпатгазбуті» заспокоюють. Кажуть, говорити про зміну ціни на блакитне паливо не потрібно, принаймні поки що. Як зауважила директор «Закарпатгазбуту», ціна для населення за використання одного кубічного метра газу не змінилась та становить 6 гривень 88 копійок. Щоправда, постанова Кабміну, якою було врегульовано цю ціну, діє до 31 березня поточного року. Що буде далі, сказати поки у підприємстві не можуть, оскільки все вирішуватиметься упродовж 2 місяців. Кабінету міністрів ця ціна задекларована з конкретною завершальною датою – 31 березня 2017 року. Тобто постанова визначає саме цю ціну, діючу до 31 березня. Відповідно, десь в середині березня, напевно, будуть якісь вже більш конкретні, зрозумілі проекти постанови чи сама постанова з приводу того, як ми будемо вже заходити в міжопальний період, з якою ціною. Наразі поки що нічого з цього приводу немає. Однак навіть із такою ціною населення за останні 2 місяці значно збільшило заборгованість за спожитий газ, яка на сьогодні сягає майже 900 мільйонів гривень. Це, зокрема, пов'язано із суттєвим зростанням споживання блакитного пального через холодну зиму, кажуть у відомстві. На жаль, ціна, я так бачу, сильно не впливає на споживання, тому що дуже велике зростання споживання газу в зимовий період у ці 2 місяці. Фактично, якщо порівняти з минулим роком, то і грудень, і січень місяць ми йдемо із збільшенням порівняно з минулими періодами в 1,5 рази. Тобто в 1,5 рази збільшилося споживання, оскільки проживаємо у мінусових температурах. Відповідно, сума заборгованості зростає. Зі свого боку, «Закарпатгазбут» радить споживачам не зволікати із заборгованістю та сплатити її в повному обсязі. Адже опалювальний сезон ще не закінчився, що у свою чергу призведе до подальшого збільшення заборгованості і, як наслідок, можливе відключення абонента від газопостачання.